Біології для 6 класу, я Ірина Бутакова, і тема нашого уроку сапротрофні цвілеві гриби і дріжджі. Значення розмноження поширення цих грибів у природі і для людини. На минулому уроці ми з вами знайомилися із особливостями отруйних грибів. Ми з вами з'ясували. Що треба робити при отруєнні, як відрізнити отруєний гриб від неотруйного, і з'ясували, що існують гриби-двійники, і що треба зробити, і на що треба звернути увагу, щоб не отруїтися цими грибами. Давайте пригадаємо: на цьому слайді ви бачите сім представників грибів. Серед них є і отруйні, і неотруєні гриби. Ваше завдання? Спробуйте пригадати, як називаються ці гриби, які з них є отруйними, які з них є умовно отруйними, а які з них є їстівними. Отже, правильні відповіді, будьте уважні. Перша фотографія показує бліду поганку, і, як ви пам'ятаєте, вона належить до групи дуже отруйних грибів. Друга і третя світлина показує підберезник і польський гриб, які є їстівними грибами другої категорії. Тобто гриби, які широко використовуються і мають досить гарні смакові властивості. Строчок, цифра 4, це, звісно, отруйних гриб. Лисички, цифрою 5, належать теж до другої групи їстівних грибів. Гнойовик чорнильний, зверіть, будь ласка, увагу на цього представника. Ми з вами пам'ятаємо, що він належить до групи умовно отруйні гриби. І отруйним страву з гноювика може зробити вживання алкогольних напоїв одразу після вживання гриба. І грибна локшина. Не зовсім, так? Да? Шапинковий гриб, до яких ми звикли, але теж їстівний гриб. Смак якого нагадує, до речі, рибу. Давайте далі. На минулих заняттях ми з вами розрізнили три групи грибів за джерелом отримання поживних речовин: це були сапротрофи, симбіотрофи і паразити. Ви пам'ятаєте, що всі гриби є гетеротрофами, тобто живляться готовими поживними речовинами, розчиняючи ферментами. Ці речовини у субстраті, в якому розташована грибниця або міцелій. Сапротрофи отримують поживні речовини, руйнуючи деревину, беручи поживні речовини органічні рештки з ґрунту. До них належать також цвілеві гриби і дріжджі, про яких, власне, ми сьогодні будемо говорити детальніше. Симбіотрофи це гриби, які утворюють взаємовигідні співвідносини з іншими організмами. Мікоризоутворюючі, утворюють мікоризу із коренями, наприклад, дерев. Лишайники є симбіозом гіфів гриба і водоростей або бактерій. Паразити. До паразитів належать гриби, які живуть за рахунок живого організму, тобто живляться його соками. До паразитів ми з вами відносимо тротовиків і збудників хвороб рослин. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із цвілевими грибами і дріжджями, які належать до сапротрофних організмів за джерелом отримання енергії. І так, цвілеві гриби. Мабуть, всі колись в житті точно бачили цвіль, яка вкриває льохи, Стіни будинків, якщо там дуже волого, продукти харчування, про які забули, овочі, фрукти, які лежали у вологому теплому місці. І дуже дуже багато прикладів ви можете навести, де ви могли б побачити цвіль у господарстві людини. В природі цвілові гриби відіграють роль санітарів, тобто вони за рахунок того, що живуть на субстраті, який містить багато органічних речовин. Руйнують цей субстрат і таким чином сприяють колообігу речовин в природі, тобто вони повертають органічні рештки, і роблять їх, повертають їх в колообіг і роблять їх доступними для інших організмів, а конкретно для рослин, щоб рослини далі могли використовувати їх для будівництва власного тіла. Цвілові гриби та дріжджі, які ми сьогодні з вами будемо розбирати, це мікроскопічні сапротрофні гриби. З якими людина зустрічається найчастіше. Мікроскопічні говорять про те, що побачити їх грибницю неозброєним оком практично неможливо. Але ми з вами сьогодні спробуємо зробити неможливо і пригадаємо, коли ж і як ми бачили ці гриби. І так, як вже було зазначено, на продуктах харчування, особливо на хлібі, який тривалий час зберігається у теплому вологому місці. А особливо у целфановому пакеті може з'являтися цвіль, може з'являтися пліснява. Мабуть, ви всі бачили, як на хлібі згодом виникає такий невеличкий біленький пушок. Цей пушок утворює мукор. До речі, мукор це одноклітинний гриб, і його тіло являє собою одну величезну багатоядерну клітину. Якщо ми собі уявимо хлібину, Враженим мукором, то те, що ми бачимо зверху у вигляді пушку, це спорангії, якими гриб вже розмножується. А сам субстрат, сама хлібина повністю пронизана ниточками, гіфами цього гриба, тобто цією величезною однією клітиною. І, звісно, неозброєним оком, навіть розломивши хліб, ми цього не побачимо. Але. Якщо вже гриб утворив на поверхні субстрату, на поверхні хлібини свої спорани, і це означає, що він практично повністю використав поживні речовини, які, до яких міг дістатися, і повністю, повністю нитки цього гриба, гіфи цього гриба е заповнили цю вражену хлібину. Ці продукти харчування. Тому пам'ятайте, будь ласка, ні в якому разі в їжу такі продукти вживати не можна. Отже, давайте запам'ятаємо, що мукор це одноклітинний гриб, який повністю займає субстрат, наприклад, хлібини, ми з вами розбирали, так? і цей субстрат слугує не тільки для прикріплення мукора, але й ще є поживним середовищем для даного гриба. Якщо ми з вами трошечки збільшимо це зображення, то побачимо ось таку фотографію. Подивіться, будь ласка, вона підписана назвою Мукор. Можемо побачити, що невеличкі кульки над поверхнею на тоненьких ниточках. Оці кульки і є спорангіями, в яких, власне, дозрівають спори. Достатньо найменшого подиху, достатньо найменшого руху повітря, того, щоб ці спори масово рознеслися навколо. Таким чином, мукор поширює свої спори. Таким чином, гриби розмножуються. Адже спитаєте ви, хіба пліснява буває тільки білою? Адже вона буває різних кольорів? Так, дійсно, пліснява буває різного кольору, і колір пліснява залежить від того, які саме гриби її спричиняють. Адже ми пам'ятаємо, що будь-які продукти. Будь-які субстрати, що містять поживні речовини, можуть бути вражені пліснівими грибами. Чорна пліснява, вона не одразу є чорною. Спочатку гриб, ризопус утворює свій міцелій, які розростаються в субстраті, потім на поверхні з'являються тільки потім з'являється біленький пушок, але згодом він чорніє. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. Чорні головки ризопуса вщент заповнені його спорами. І знов таки, найменший подих, найменший рух повітря, дозрілі головки розриваються і спори розсипаються в різні боки. Синьо-зелений колір плісняви буває тоді, коли субстрат вражає гриб пеніцил. Над поверхнею піднімається китиця з клітин. Зверніть, будь ласка, увагу, кожна окрема клітинка називається конідія. Оці конідії слугують для нестатевого розмноження і забудовою нагадують спори. Таким чином, паніцил поширюється. Але особливістю паніцила є, ще раз нагадую, ось добре видно це на світлині ось така Кититься із великої кількості дрібних клітин конідій. Конідіями пеніцил поширюється, утворює плісняву синьо-зеленого кольору. До речі, ви можете побачити, да, ось тут шматочок сиру. Деякі види роду пеніцил використовуються для виготовлення так званих мармурових сирів, наприклад, сир рокфор. Гриб, який своїм міцелі, своїм тілом, проникає всередину сира, виділяє певні ферменти, змінює структуру цього сира, надаючи йому досить своєрідного смаку і запаху. Саме за це ціниться деякі види роду пеніцил, які і виготовляються таким чином, з допомогою них виготовляють мармурові сири, тобто сири із. Прожилками плісніве. Ця плісніва є абсолютно їстівна, Сир стає такий маслянистий і досить своєрідного смаку. Згадуючи пеніцил, дуже часто паралельно з цим згадують слово пеніцилін. Як же ж пов'язані ці дві назви? У 1928 році англійський вчений Олександр Флеминг відправився у відпустку. Він лишив свою лабораторію, де проводив дослідження над різноманітними хвороботворними бактеріями. Повернувшись через два місяці в свою лабораторію, Олександр Флемінг помітив дуже цікаву ситуацію. У тій чашці Петрі, де, крім бактерій, лишалися спори гриба пеніцила, бактерій практично не було. Протягом 10 років продовжувалися дослідження. І лише на початку 40-х років ХХ століття Флемінг разом із своїми колегами отримав пеніцилін у чистому вигляді. Пеніцилін – це лікарський препарат, який має антимікробні властивості. Назва таких препаратів загальна антибіотики, тобто антипроти біос життя. Це лікарські препарати, які своєю дією... Знищують і пригнічують розвиток бактерій. Але зверніть увагу, не тільки корисних і шкідливих, а всіх бактерій абсолютно організму людини. Тому вживання антибіотиків, їх використання для лікування, має йти під суворим наглядом лікарів. Чому ж антибіотики мають таке величезне значення в світі? Чому у 1945 році Флемінг і його колеги за відкриття антибіотиків отримали Нобелівську премію. Справа в тому, що до появи антибіотиків бактеріальні хвороби, які вражали людей, практично не виліковувалися. І лише із поширенням практики використання антибіотиків люди почали масово одужувати при враженні бактеріальними хворобами, при зараженні бактеріями. Від моменту винайдення до сьогодні антибіотики врятували життя мільйонам і мільйонам людей. Саме тому Флемінгу біля лабораторії, де він, власне, зробив це відкриття, поставили пам'ятник, на якому написано: він врятував життів більше, ніж будь-який правитель. Що ще ми з вами знаємо про антибіотики? Антибіотики, які мають у своїй назві слово міцин, частку міцин, виділяють із грибів. Наприклад, стрептоміцин, антибіотик, отриманий із грибів. На сьогодні антибіотики отримують не тільки із цвілових грибів. Наприклад, відомий вам їстівний гриб рижик. Із нього виготовляють антибіотики, які досить легко і вправно справляються із туберкульозною паличкою. Тобто, за допомогою цього антибіотику лікують туберкульоз. На сьогоднішній момент вчені виділили із грибів близько 200 різноманітних антибіотиків. І ця робота продовжується далі. Давайте повернемося, чому ж пліснява знов таки буває різного кольору. Іноді ви можете, крім білої, крім чорної і крім синьо-зеленої плісня, ви побачити плісняву тьону сіру. Таку плісняву спричиняє аспергіл або кошлата голова. Чому цей гриб має таку цікаву назву кошлата голова? Подивіться, будь ласка, на світлину. Його конідії у цього гриба розташовані не китицями, як у пеніцила, а у вигляді кульки, і дійсно здалека нагадує не дуже причесуну голову. В природі цвілові гриби мешкають переважно в ґрунті. Але через те, що у них є досить багато конкурентів, які теж хочуть отримати поживні речовини з цього субстрату, побачити в природі цвіль практично неможливо. При підвищенні вологісті і певній досить теплій температурі, наприклад, у вогких льохах, у будинках, у парниках, на вологих стінах будинків, продукти у поліетиленових пакетах, особливо, якщо немає доступу кисню, доступу повітря, в цих умовах цвіливі гриби можуть досить швидко і легко розростатися. Адже людина сама створює умови саме для їх розвитку. І конкурентів в цьому випадку у цвілих грибів практично немає. Але ми з вами маємо запам'ятати, що гриби виділяють у субстрат, який вони заражають, або яким вони живляться в нашому випадку, виділяють у субстрат грибні токсини, що є отруйними і шкідливими для здоров'я людини. Крім того, вдихання спор цвільових грибів теж спричиняє важкі отруєння, адже цвілеві гриби можуть спричиняти ще й різноманітні алергії, можуть спричиняти напади бронхіальної астми, і в деяких важких випадках, якщо імунітет у людини слабкий, можуть спричиняти навіть запалення легенів. Зрозуміло, що в цьому випадку запалення легенів лікується досить важко, адже, звичайно, бактеріальне можна лікувати антибіотиками. В цьому випадку, якщо є причиною спори грибів, лікування буде дуже важке і дуже складне. Тепер переходимо до другої групи сапротрофних грибів, мікроскопічних, яких точно вже не можна побачити під мікроскопом. Але легко можна побачити і навіть посмикувати результати їх роботи. Дріжджі. Дріжджі дуже часто називають одноклітинними грибами. Чому? Тому що їх міцелій. Легко розпадається на окремі клітини, хоча він зрощений, але дуже легко розпадається на окремі клітини. Тому дріжджі в основному називають одноклітинними грибами. Але ця особливість не дозволяє дріжджам бути такими поширеними, як, наприклад, свіливими грибами. Оскільки відсутність міцелію не дозволяє дріжджам передавати між клітинами воду. Тому дріжджі зазвичай зустрічаються. Або у вологих місцях, або у водних розчинах. Ще однією цікавою особливістю дріжджів є те, що клітини дріжджів не мають у клітинній стінці хітину або мають його в дуже мінімальній кількості. Якщо ви пам'ятаєте, то хітин це полісахарид, поживна речовина, яку досить важко перетравлює організм людини. Мінімальна кількість хітину. Робить дріжджі досить непоганим продуктом харчування і продуктом, з якого можна виготовляти інші смачні продукти харчування. Розмножуються дріжджі брунькування. На малюнку, саме, ви бачите процес утворення бруньки. На клітині утворюється невеличкий виріст, в якому поступово формуються всі потрібні органели і поступово поділяється ядро і переходить у цю бруньку. Іноді ця брунька відділяється. Тоді це стає окрема дочірня клітина. Але найчастіше ця брунька не відділяється, і дріжджі утворюють щось типу колонії. Характерною особливості дріжджів є те, що за наявністю кисню дріжджі, як будь-які гриби, здатні до дихання. Але за відсутності кисню дріжджі здатні до бродіння. Дуже своєрідний процес отримання поживних речовин без участі кисню. Дріжджі латинською мовою називається сахароміцес. Міцес означає гриби, перше слово означає цукор. Тобто дріжджі, руйнуючи ферментами цукор, можуть перетворювати його на спирт і одночасно з цим отримувати енергію для своєї життєдіяльності. Саме цей процес ми і називаємо бродінням. До речі, в процесі бродіння дріжджі можуть перетворювати цукор не тільки на етиловий спирт. А й на інші корисні в господарстві продукти. Наприклад, на оцик. Яке ж значення дріжджі в природі та в житті людини? І так, в природі дріжджі в основному живуть на поверхні соковитих, цукристих плодів. Ви пам'ятаєте, навіщо дріжджам цукор, і розумієте, чому вони обирають плоди, які є соковиті, там є волога, і цукристі, там дуже багато цукру. Такі собі природні ласунки. Крім того, дріжджі живуть у деревному соці, який витікає з пошкоджених рослин. Він також містить достатню кількість цукрів, що, власне, є джерелом живлення для дріжджів. Здатність дріжджів до бродіння використовується у виноробстві і пивоварінні. Адже спеціальні види дріжджів. Використовуються для виготовлення вина, тоді вони називаються винні дріжджі, і використовуються для пивоваріння, тоді вони називаються пивні дріжджі. Крім того, дріжджі можна використовувати і широко їх використовують як кормові добавки для тварин. Тобто їх додають у корм, яким годують велику рогату худобу, птицю і інших сільськогосподарських тварин. Чому? Тому що дріжджі в процесі життєдіяльності своєї клітині створюють величезну кількість білків і жирів, що і робить їх досить смачними і поживними добавками для харчування. Якщо ж пригадати про вже винні дріжджі, про які ми говорили, то винні дріжджі зустрічаються на різних соковитих плодах. Саме це використовується під час створення домашнього вина. Хлібні – або певні дріжджі існують тільки в культурі, тобто їх спеціально розводять і використовують на спеціальних промислових підприємствах. Виготовлення хліба, тістечок, піришків, тобто хлібоперкарська промисловість, аж ніяк не може обійтися без дріжджів. Пригадайте, будь ласка, мабуть, ви спостерігали, як мама чи бабуся використовують дріжджі для виготовлення смачних тістечок або хлібин. Дріжджі – Додаються у тісто, в якому є цукор, звісно, обов'язково додається цукор. Живлячись цукром, дріжджі виділяють вуглекислий газ, який розпушує тісто і тісто, наче, підростає. Пригадайте, будь ласка, для того, щоб це відбулося, потрібно 3-4 години і обов'язково тепле сухе приміщення. В мікробіологічній промисловості дріжджі використовують для отримання різноманітних біологічно активних речовин, наприклад, вітамінів. Адже дріжджі в процесі життєдіяльності створюють достатню кількість потрібних для людини вітамінів. Але, на жаль, дріжджі не завжди корисні для людини. Є група дріжджів, які спричиняють захворювання нігтів і шкіри у людини, так звані мікози. Є Гриб, дріжджовий гриб із дуже красивою назвою кандіда, нагадує дуже красиве жіноче ім'я. Але, на жаль, в дійсності цей гриб спричиняє досить важку і досить важку виліковну хворобу, яка називається кандидоз. Або в народі її ще називають пліснявка. Тобто, ротова порожнина або шкіра навколо ротової порожнини, іноді очі можуть вражатися цим грибом. Лікування не дуже складне, але досить тривале. І обов'язково лікарі радять дотримуватися дієти, адже ми пам'ятаємо, що надлишок цукру, надлишок деяких речовин може спричиняти масове розмноження дріжджів. Отже, ми з вами сьогодні розібрали особливості сапротрофних грибів, а саме цвільових грибів і дріжджів. Давайте підведемо підсумки і з'ясуємо, що ж ви запам'ятали. І так, ваше завдання з'ясувати, правильне твердження чи ні. Твердження перше: дріжджі можуть цукор перетворити на спирт або на оцет. І це абсолютно правильне твердження. Наступне твердження. Продукти харчування, заражені пліснявими грибами, можна вживати в їжу. І правильна відповідь ні, не можна. Ви абсолютно праві. Оскільки продукти харчування заражені пліснявими грибами, є отруйними. Пам'ятаємо, що гриби виділяють у субстрат, тобто в продукти харчування, грибні токсини. Наступне твердження. Мукор багатоклітинний шапинковий гриб. Я просто бачу, як ви посміхаєтеся. Дійсно, мукор це не багатоклітинний і тим більше не шапинковий гриб. Це одноклітинний гриб. Хоча й з дуже великою клітиною. Наступне твердження: колір плісняви залежить від виду гриба, що її спричиняє. І це абсолютно правильна відповідь, оскільки ми з вами знаємо, що є кілька видів пліснява, яка спричиняє різні кольори та на субстраті. Наступне. Симбіотрофи є збудниками хвороб мікозів. І це навірна відповідь, дійсно, ви правильно сказали, тому що симбіотрофи утворюють взаємовигідні стосунки, а ніяк не можуть спричинити хвороби. І останнє твердження: у 1945 році Флемінг із своїми колегами отримали Нобелевську премію в галузі медицини за відкриття антибіотиків. І я сподіваюся, всі абсолютно правильно відповіли, що це правильно так, дійсно. Відкриття антибіотиків зробило величезний внесок у лікування бактеріальних хвороб, врятувавши дуже багато мільйонів людських життів. На цьому я з вами прощаюся. Ось і пролунав наш дзвоник. До нових зустрічей!